Кажуть, час змінює все. Із висоти років важко реально оцінювати події багаторічної давності. Такою ж таємничою в багатьох фактах залишиться, напевно, історія неньки України. Чому, наприклад, за історичними даними, в певний період свого існування Україна, тоді частина Радянського Союзу, для багатьох талановитих, обдарованих людей стала мачухою. Час жорстокої диктатури змусив багатьох з них покинути рідний, дорогий серцю край. Серед таких була і наша землячка, письменниця Докія Гуменна, яка більшу частину свого життя прожила в Нью-Йорку. Її твори незнані на батьківщині. Але сьогодні, на жаль, вже після її смерті, йде клопітка робота, щоб повернути постать Докії Гуменної на Україну. Один із здобутків – експозиція в районному краєзнавчому музеї. Тут можна ознайомитися з біографією Докії Гуменної. Докія Кузьміна Гуменна народилася в Жашкові 23 лютого 1904 року на вулиці, яка зараз носить назву Набережна. Там вони прожили трошки, а потім перебралися до центра Жашкова. У нас є копія метричної виписки про народження Докії Гуменної, є фотографії, де вона зображена в трьохрічному віці з батьками і своєю старшою сестричкою. Ті матеріали, які передала Докія Гуменна, знаходяться в експозиції нашого району. Більшість матеріалів передавали вже після смерті Докії Кузьміни з Академії наук у Нью-Йорку. Це і фотографії, це і особисті речі, це один із килимків, які намалювала сама Докія Гуменна. І цей килимок був її американській квартирі. Докія Кузьміна Гуменна вчилася і в Звенигородській жіночій гімназії. Про це і показано на фотографії. Докія Кузьміна стала членом письменницької організації «Плуг» у Києві, розпочинала свої перші літературні проби, почала друкуватися там. Батьком, що ввів її у літературу, вона називає Сергія Пилипенка, на той час редактором багатьох київських українських видань. Але не так просто досліджувалось ім'я письменниці. А нещодавно привело нас це ім'я аж у Київ, який зустрів, як завжди, своєю величавою могутністю. Саме в столиці 20 березня в будинку письменників України відбувся вечір пам'яті Докії Гуменної, який проводив доктор філологічних наук Анатолій Погрібний. Він зазначив, що 2003 рік має стати увертюрою до сторічного ювілею письменниці. Він особисто був знайомий з Докією Кузьміною. Не один раз був гостем у її нью-йоркській квартирі. Тому розповідь про її життя була дуже цікавою. Анатолій Погрібний впевнений, що присвоєний Докії у свій час ярлик «Куркульська письменниця» не відповідав дійсності, адже вона всього-навсього мала чесні очі, які бачили правду. Письменниця, з якої наближається зараз 100-річчя, за рік, ми просто зумисно це провели раніше такий вечір для того, щоб зібратися на силах, щоб за цей рік видати щось із великої спадщини Докії Гуменної. Я би сказав, що якби так видавати твори Докії Гуменної, мені здається, це треба було б томів 15 або й 20 видати. Як не більше, може й 25. Тому що навіть лише щоденники Докії Гуменної – це 7 томів, а, скажімо, тетралогія – це 4 томи. Тетралогія «Діти Чумацького шляху» і «Хрещатий Яр» – це роман у 2 книгах. Тобто є величезний обсяг написаного Докії Гуменної. Це письменниця, яка все життя тяжко працювала фізично, заробляла на прожиття, на шмат хліба заробляла, але кожен, навіть не створивши сім'ї, кожен вільний час писала, писала, писала.
видавала, шукала пожертводавців, от жила ідеєю України, ідеєю якомога глибше розкопати пласти української історії, минувшини. Тому я принципово переконаний, що це вельми таке значиме ім'я нашій культурі. Кожною стрічкою своїх творів Доки Ялинова на Україну. Не так легко, як здавалось би, жилося Доки Ягуменній в Америці. Там вона важко працювала, витрачаючи всі зароблені кошти на видання творів. За іронією долі, в самій Україні про них нічого не знали. А в них писалося про Україну, її історію і сьогодення. Наприклад, в творі «Дар Евдотеї» реалістично описується українське життя того часу. В них згадується і наш регіон – Київські кручі, Жашківські четверги, а також про сусідні ставище, де Докія навчалася. Взагалі соціальний зріз життя того часу особливо повно досліджується в її творах. Але властива риса нашого народу відкидати своє рідне на задвірки актуальна і сьогодні. За 11 років незалежності про українського в Україні все-таки надто мало. Саме це питання найбільше турбує письменника Вадима Пепу, який виступив на вечорі. Розумієте, ну дивовижно, така несправедливість історична, що видатна письменниця, одна з найвидатніших, це десь такого рангу, близько там до Лесі Українки, і вона поза літературою скільки років була, поза нашою культурою, не впливала на неї, не створювала думки якоїсь своїми творами. Ну це просто нонсенс. Ну через те от у нас і не вистачає духу такого українського в Україні. Бо не тільки ж вона, так і ще є різні імена справжні, яких так не вистачає тут. Мало того, що вони взагалі поза цим, вони не кажучи про те, що не пропагуються, вони повинні пропагуватися. Я взагалі такої думки, що наша біда в тому, що ми 70 років радянських оці жили за чужими оцими всякими іменами. Сотні чужих навчителів, сотні прізвищ. Весь час вони, значить, були у вжитку, а справжні, українські, не називалися. Участь в цьому заході взяли і жашківчани. Голова міста Андрій Павлик. Та, звісно, голова історико-культурологічного товариства імені Доки Ягуменної, яке було створене в 1999 році, доктор історичних наук Степан Горошко. Вони довели присутнім, що Жашківщина пам'ятає свої таланти, і сьогодні є люди, які активно займаються науково-дослідницькою роботою. Степан Горошко вніс свої корективи в біографію Доки Ягуменної, уточнивши її дату народження, показавши копію з метричної книги, чим немало вразив київських науковців. У нас буде літературно-меморіальний музей Доки Ягуменної. Як ви вважаєте, вона заслуговує на це чи ні? Державному обласному архіву Черкаської області. Тут ці книзі тут зазначено, ви дивіться. Ось так. Там, правда, є 23 березня, а все ж таки 23 лютого. І дивіться, отут... Ну, правильно. А якщо перевести на новий стиль, це 1904 рік, це високосний рік, встановимо, яка правильна дата. Саме завдяки його дослідженням Доки Ягуменна творами і пам'яттю повертається на малу батьківщину. Одне з досягнень – встановлення меморіальної дошки на районному будинку культури. Багато учнів та й вчителів шкіл району дізналися про письменницю. В школах проводилися уроки по вивченню її творчості і біографії. Але навіть маючи велике бажання вивчати твори Доки Кузьмівни, більшість заходить в глухий кут. Причина банальна. Немає літератури. Тому протягом всього вечора йшлося про необхідність видання її творів. Деякі моменти цього процесу хвилюють і людину, яка має унікальний видавничий досвід – голову видавництва «Смолоскип» Осипа Зінкевича, який теж був знайомий з письменницею, має добірку її рукописів і два портрети, один з яких обіцяв передати до Жашківського краєзнавчого музею. Інтерв'ю. Коли ходить про творчість Доки Ягуменної,
Я був знайомий ще коли навчався в Парижі, я студіював у Франції після війни, і тоді вже з'являлися деякі книжки і у Франції, і тоді я знайомився вперше. Вже коли приїхав до Сполучених Штатів Америки, був знайомий з нею, якраз зібрав, я думаю, майже всі твори, всі книжки, які вона будь-коли видала. Так що в мене є повна колекція її творів, от. А портрети вона передала, щоб взяти ці портрети з собою сюди на Україну, коли ми переїхали і наше видавництво до Києва, і ми перевезли, і багато її книжок тут порозсилали до бібліотек, і так попали нам оці портрети два, дуже важливі, зокрема цей, який написав Іван Багряний, дуже відомий письменник, вони товаришували, приятелювали ще тоді, як вона жила в 20-х роках у Києво-Печерській лаврі в якомусь там гуртожитку студентському. От. Так що, так само багато інших. Бачите, людина Докія Гуменна, вона за своєю освітою не була психологом, але вона відчувала в людей от щось чи добре, чи щось погане. Я не знаю, якимось чином, то, що я згадував, що в нас якось знайшла спільна мова, і вона мала довір'я до мене, вона відвідувала нас, у мене і мою дружину, і дітей, розумієте, деякий час була у нас, так що ми завжди знаходили щось спільно, бо ті роки, які її цікаві, які вона пережила, мене якраз цікавило. Наприклад, ми в Америці вперше видали 5 томів Миколи Хвильового, знаєте, а вона, оця та сама генерація, ті роки, розумієте, так що ми багато чого мали спільного. Як ви вже зазначили, ви дуже тісно спілкувалися з нею. Що можете взагалі сказати про неї, як про людину, про особистість? Я вам скажу, людина, вона була незвична, то немає двох слів. У неї було і упередження до деяких людей, і дуже часто і підозріння, і оправдане підозріння. Вона мені розказувала, навіть в деяких листах, дехто пробував її обманути, знаєте, фінансово чи іншими способами. Так що вона була дуже обережною людиною. Але то, що я міг відчути, що в неї було щось внутрішнє підсвідоме, що вона знала, з ким може мати догіла будь-що, а з ким не може мати. Так що вона була дійсно, я вам сказав, що завжди, ну не було одного випадку, коли я бував в Нью-Йорку, я думаю, що вона була найбільш творчою особистістю в західній українській діаспорі. Ніхто стільки не написав, як Докія Гуменна. І коли от її генерація, молодша, сприймала її твори, я і певний, що буде і Україна сприймати її твори. Гостем вечора також був доктор філологічних наук Віталій Дончик. Він запропонував, щоб заходи, які готуються в Жашкові до сторічного ювілею письменниці, мали всеукраїнське значення. Були і інші видавці, поети, літератори, працівники музеїв. Кажуть, ніби ніхто глибше і детальніше не сказав про Голодомор 1932-33 років. Ніхто реалістичніше не писав про життя довоєнного села. Можна навести цитату з одного її листа. Зарубіжжі письменниця відкрила найсуттєвіше для своєї творчості. Ніхто мені не показував, що я хочу писати та друкувати. Я думала і писала, то була моя внутрішня потреба, аж ніяк не за замовленням. Словом, те, що було заборонене і замуроване на рідній землі. Народилася вона в Жашкові, а померла самотня в Нью-Йорку 4 квітня 1996 року. І трішки жаль було покидати Київ з його знаменитими вечірніми вогнями. Їхали додому і думали про жашківчанку Докію, яка у далекому Нью-Йорку все-таки мріяла про Україну.